Запорізькі рятувальники відвідали співробітників, які отримали поранення в результаті ворожого обстрілу під час ліквідації наслідків. Хлопці почувають себе добре. Велика подяка лікарям за те, що вони приділили увагу до хлопців, надають всю можливу допомогу. Бійці, в свою чергу, пообіцяли після лікування стати до строю і разом до перемоги. Після лікування готовий повернутися до служби. Слава Україні! В даний час стан хворих стабільний, стан хворих з кожним днем покращується завдяки сумісному лікуванню разом хірургів, травматологів, нашої всієї медичної бригади. Бойовий дух у хлопців нормальний, всі готові повернутися обратно в стрій, разом до перемоги. І саме головне, що лікарі згуртовано підійшли і підходять до цих питань, надають допомогу. Тому що є дуже багато поранених, які потребують допомоги.